У нас вже 2 роки йде війна. І я вам скажу, що це великий сором для всіх нас, що зараз в армії. Не з'явилося за ці 2 роки нічого нового. Якщо щось нове з'явилося, що це завдяки простим громадянам. Речі, завдяки і депутатам цій Верховній залі, які на власні кошти купували тепловізори, купували дрони. Я дуже дякую всім, хто це робили. Але це капля в морі. Ми воююча держава. Ми воюємо з дуже сильним супротивником. Нам потрібно модернізувати нашу зброю. Надзвичайно потрібно. Я вам ще скажу, що Росія на кілька кроків попереду нас, хоча нам дістався єдиний спадок. Я вам скажу, що будь-яку модернізовану зброю ми, на жаль, достаємо в бою в якості трофеїв. Коли нарешті ми почнемо рухатися? Насправді, я вам скажу, в держави для цього є великий потенціал. Але треба зробити ряд кроків. І ці ряд кроків залежать від кожного з нас. Перше – це закон про оборонне замовлення. Так, ми його підтримуємо. Наша фракція його підтримує. Друге – так, це треба заповнити реальними коштами. Надзвичайно важливо це зробити наступний крок. Це закон про спецконфіскацію коштів Януковича. Це якраз найкраще, що може бути, якщо Янукович, який фактично і організував цю агресію Росії, який фактично організував цей конфлікт на сході України, що якраз цими коштами, які він вкрав з держбюджету, ми і будемо робити нову зброю. Знов-таки зауважу дуже важливий нюанс, дуже важливий. Повірте, ті особи, які крали з державного бюджету, і ті, які зараз не дають, щоб ці кошти потрапили назад в державний бюджет, чим вони відрізняються? Нічим вони не відрізняються. Ми повинні бути єдиними. Ми повинні бути єдиними, бо йдеться про нашу державу. Ми повинні наповнити державний бюджет, наповнити наше оборонне замовлення коштами, за яку зробимо новітню зброю. І я тут звертаюся до всіх депутатів. Ми повинні прийняти цей закон, ми повинні наповнити його грошима, ми повинні проконтролювати витрати цих коштів. Це надзвичайно велика справа і справа всіх нас.